Кипить робота в Закарпатському обласному театрі драми та комедії. Стартувала вона наприкінці літа, і за майже 4 місяці вдалося зробити чимало, би встигнути до кінця року освоїти виділені на реконструкцію кошти. Стараємося встигнути. На комунікації інженерні ми фактично всі виконані, залишилися внутрішні обділки. Сцена доробляється, оркестрова яма, зроблена прибудова це тих приміщення для працівників театру, гримерні, зроблений, доробляється адмінкорпус. З півсотні людей одночасно працюють на об'єкті, адже одні наводять лад всередині, інші облаштовують подвір'я. Робітників працює в межах 25 чоловік, це працює, які працюють на фірмі. Но є супідрядники, які виконують роботи, які по вентиляції, по електриці, по опаленню. Тому що, якщо б це робити все своїми працівниками, це було б неможливо. Тому були залучені супідрядні організації, які виконують ці роботи, спеціалісти свої справи. Наразі у фоє оновлюють стіни з утепленням, стеля тут вже готова. В глядацькій залі добудовують театральну сцену з оркестровою ямою та встиляють нову стелю. На черзі підлога. А от у двоповерховій добудові на задньому дворі облаштовують кімнати для театралів. Зовні вже після встановлення вікон усувають недоліки, затирають тріщини та штукатурять. На подвір'ї перед входом до театру підрядники чеклують і над аркою та підсвіткою, потім мощуватимуть бруківку. В адмінкорпусі всі складні роботи виконані, залишились оздоблювальні. Крім того, працюють над освітленням та опаленням приміщення. Почали виконавці робіт з головного – заміни даху, земляних робіт та оновлення фасаду з його утепленням. Зараз ситуація контрольована, я скажу. Відвідав цей об'єкт Геннадій Москаль, очільник Закарпатської обласної державної адміністрації. Працюють дуже активно. І я переконаний в тому, що до Нового року під ялинку ми зможемо цей об'єкт відкрити. То я особисто задоволений виконанням цих робіт. Міський голова додає, коштів на реконструкцію вистачає. Щодо джерел фінансування, то їх два – Державний фонд регіонального розвитку, левова частка та бюджет міста окремий відсоток. 95% ДФРовський – це державний бюджет. І порядка 2,5 мільйона наших коштів з місцевого бюджету. Загальна вартість буде становити порядка 26 мільйонів гривень. Нагадаємо, обласний театр переїхав з Мукачева до Хуста, після того, як керівництво Мукачева перевело театр у місті в статус комунального. Після цього в обласній адміністрації Закарпатський обласний театр вирішили перенести до Хуста, де наразі і триває його реконструкція.